Орцівці вже традиція мандрувати по музеях України. Сьогодні наш випуск ми почнемо саме з онлайн-екскурсії. Виставка «Слобожанський експрес», що представила харківських художників, триває в Музеї сучасного мистецтва України. Ну, начну з того, що Харківська взагалі одна із самих сильних. Якщо тільки що прозвучало звання Київське, мені кажеться, посильніє Київське. Що Київ, ну, немножко як спрут стягує себе. Отже, почнемо. Попросимо мистецтвознавця дати основні характеристики славнозвісної харківської образотворчої школи. Скоріше, Харків – це футуризм. Це стремлення к какому-то будущему, невероятному, гротескому, непонятному будущему, завжди в кривому зеркалі. Поетично сказано, на виставці представлено 80 художників. Основна частина робіт належить безпосередньо Музею сучасного мистецтва України. Інші роботи надали самі художники. Сусідство ветеранів і новаторів, воно було заплановано одразу при організації виставки з цілею показати школу харківскую, ее особенности, какие особенности, это изобразительность, она остается основой. Это то, что называется академическая школа, это рисунок, это грамотное построение. Експозиція складається з робіт графіки, живопису, скульптури, традиційного академічного мистецтва та експериментальних творів. Ми хотіли, щоб був якийсь діалог, тому що роботи сусідствують так, щоб між ними зав'язалося нечто третє. Не просто там по содержанию, ні, ні в якому випадку. А там має проступати нечто, що говорить о преемственності, о діалогі, о бесіді, в конце концов, цвітов, ліній, вообще состояния, настроєння. Тож маємо слушну нагоду переконатися в наявності подібного діалогу між поколіннями. Слово представнику старшої генерації. Я в якійсь мірі представляю групу харківської старіну і, може бути, єдину таку більш-менш серйозну, «Літераама» називається. Я там найстарший з них, а взагалі ядро цієї групи – люди років під 40. Вот. Она неоднородна очень в своїх пристрастиях естетичних. Цікаво, як ставиться Віталій Куліков до експериментів таких яскравих представників молодшого покоління, як Волокітін та Мінін. Так вот, к этим ребятам отношение у меня, например, у представителя старшего поколения, отношение более лояльное, более терпимое, толерантное, чем у представителей среднего поколения. Вот. Некоторые из них их абсолютно не принимают. Особенно вот то направление, которое использует технику фотореализма или гиперреализма. Волокітін сейчас это делает. А чи завжди експерименти в живописі, до яких так тяжіє молоде покоління, виправдовують себе? Історія ж преподносить парадокси без кінця. Сьогодні він талантливий, взяти на щит, вони всі говорять і пишуть, смотриш, через 20 років все забули. Таке було, таке случилось з цілим течением, абстрактним іскусством, наприклад. На моїй житті произошло розцвіт і повне забвення. Зараз об цьому почти ніхто не вспоминає. А в якісь 60-х, навіть в 60-х, в кінці 50-х, я пам'ятаю, дуже добре під влиянням публікації в журналі «Америка», у нас вовсю цим ділом увлекалися молоді ребята. Я теж писав абстрактні картини. В шутку, правда. Демонстрирую, как это легко делается. На самом деле это не так, конечно, но тогда было многое позволено. Але сьогодні художнику дозволено ще більше. Дізнаємося, що скаже нам представник середнього покоління харківської школи про сучасні експерименти. Я когда-то слышал интересную мысль. Для того, чтобы разрушать стену, ее нужно сначала укрепить. Это мое, в общем-то, отношение к традиции. Право на эксперимент, на какие-то серьезные заявки в искусстве имеет тут художник, на мой взгляд, который серьезно овладел традицией. Попросимо Вадима Петрова охарактеризовать одну из робіт молодых художников, представлену на Слобожанському експресі. Вы задали вопрос о молодых художниках. Вот Волокітін, достаточно уже известный молодой художник. На мой взгляд, эта работа достаточно традиционна в том смысле, что я вижу здесь традиции 20-х годов. Какого-то радикального эксперимента я здесь как бы не замечаю, чего бы, в общем-то, хотелось ожидать от молодых. И нарешті молодий митець з Харкова. Работая в реализме, мне это интересно. Я считаю, что в реализме есть много неоткрытых сторон, которые художник для себя может открывать, для зрителей. Стоп, тут хотелось бы трохи докладніше.
Що ж в реалізмі можна сьогодні нового знайти? Я не знаю. Наверное, ще нічого не відкрито. Сподіваємося, що у харків'янина Максима Дудченка його реалістичні відкриття ще попереду. А ми рушаємо далі до шокуючих і несподіваних мистецьких подій.